Розмова зі знайомим за сільським будинком культури стала останньою для 20-річної дівчини. Вона запропонувала 24-річному односельчанину поспілкуватись наодинці. Знайомі зайшли за будівлю, де між ними виник конфлікт на сексуальну тему. Ображений хлопець зіштовхнув дівчину зі сходів, вона впала біля входу до підвалу будівлі. Пройтись там щось. Потім предложила піти за клуб. Я бігав камінь, я був вже розломаний на двоє. З неї вже почала кров. Откуда кров? Що з рота кров? Падіння виявилося фатальним. Дівчина вдарилася головою. Її співрозмовника поліція швидко розшукала та затримала. Виявилося, що одним вбивством він не обмежився. Після того, як вона перестала подавати ознаки життя, заволодів її мобільним телефоном, який в подальшому він спалив. Вказану подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України «Вбивство». Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Вбивці загрожує від 7 до 15 років за ґратами.